Доброго вечора. Це «Тема дня». З вами Богдан Семенюк, а на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. У Хмельницькому вчителі STEM-предметів з 4 областей України зібрались для розробки гендерно-чутливих проєктів для шкіл. В країні це вже 5-й хакатон, де вчителів навчають впроваджувати нові підходи у викладанні STEM-предметів у школах. Про те, що таке STEM-освіта та про залучення дівчат до науки та технологій, розмовляємо разом із Наталією Кошовською, програмною аналітикиною фонду ООН у галузі народонаселення та Людмилою Виноградською, учасницею хакатону, вчителькою хімії у Грицівському ліцеї. Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Наталія, перше питання до вас. Можете доступно розказати, пояснити, що ж таке STEM-освіта, STEM-предмети? Ну, насправді, вам ці всі предмети вже знайомі. Бо STEM розшифровується цей акронім як наука, технологія, інженерія і математика. І ці всі предмети, вони вже викладаються у школі. Єдина відмінність в тому, що їх мають викладати на прикладі якогось проєкту. Наприклад, там треба побудувати там міст, чи там треба космічну ракету зробити. І тоді це поєднання цих всіх знань з усіх цих галузей, вони буде доречно. Тоді у дітей буде формування цих навичок корисних, як ці всі предмети можна використовувати в щоденному житті. Тобто відходимо від теорії, підходимо до практики. Так. Так, пані Людмило, ви, я так розумію, викладаєте один із тем предметів – хімію. От які особливості його викладання саме в таких межах? Ну, зрозуміло, що сьогодні ми живемо дуже специфічний час. Час швидкостей, час мобільностей, час перемін. І цей час, звичайно, відкладає відбиток на формування нашої молоді. Особливістю цього формування є те, що діти вправно оперують технікою, мобільною технікою, далі гаджетами. І часто вони навіть перевершують в цьому і дорослих, і батьків, ну і правда, і вчителів інколи. І інколи навіть вчителів. І ось тому значною мірою в дітей втрачається інтерес до класичних предметів, і, мабуть, обмеженість з'являється в часі. Тобто діти мають менше часу. І тут дуже велике виникає питання, як зацікавити дітей? Як зацікавити дітей своїм предметом? Трошечки відступлюсь і згадаю нашого учня, який їздив на канікули. Він уже випускник, він їздив на канікули в Гонконг, і коли він приїхав, саме перше питання в мене, яке виникло, як там школа? Ти спілкувався з учнями? Так, я спілкувався зі своїми родичами. І вони дуже задоволенням йдуть до школи. Чому, я запитала, розкажи мені, як там відбувається. Він каже, ну, специфіка трішечки інша. Наприклад, приходять сьогодні до школи учні і цілий день вивчають шоколад. Цілий день, наприклад. Це з точки зору фізики, з точки зору хімії, з точки зору математики, з точки зору філології, з точки зору іноземних мов і так далі, і так далі. І я подумала, ну, ми ж теж так можемо робити. Мабуть, ми і робимо, але ми робимо фрагментарно. Тому цей хакатон, знання, які нам дають на хакатоні, я, мабуть, використаю для того, щоб побільше зробити таких уроків, ну, які ми раніше називали інтегрованими, а зараз, ну, я не знаю, ми назвемо їх, напевне, STEM-уроки. Інноваційні STEM-уроки. Інноваційні STEM-уроки. А як ви прививаєте любов до хімії? Ой, різними методами, якими тільки можу. Так? Дуже багато працюю в позаурочний час. І, мабуть, це головне. Ну, мені здається, що взагалі в предметах головне – це іменно такі позаурочні заходи і сама особистість вчителя. Угу. Тобто берете харизмою? Ну. Так, так? Вибачте за нескромність, але, мабуть, так. Ну, скажімо так, це я так назвав, так? То тут все добре. Пані Наталія, хотів вас запитати, а чого дівчатам потрібно якось особливо викладати STEM-освіту, робити якийсь акцент, підход? Ну, насправді, дійсно, вчителі зазначають, що вони всіх навчають однаково, але в певний період у дівчаток інтерес втрачається. І це виявляється в те, що тепер наразі лише 20% дівчат у нас працюють і навчаються у сфері IT, наприклад. А це дуже динамічна сфера, вона гарно оплачується, вона може допомогти дівчаткам бути економічно незалежними.
цей інтерес, його треба трішки підживлювати. Тому що є такий певний стереотип у суспільстві, що роль жінки, дівчинки – це вийти заміж, народити дитину – це її основне досягнення в житті. Світ змінюється, світ дуже сучасний, і наразі і жінка, і чоловік в родині працюють, забезпечують родину однаково. І потрібно донести до них, що STEM – це не чоловічі лише професії, що вони так само можуть в них реалізуватися, щоб показати їм їх рольові моделі в STEM, які працюють жінки, які досягли успіху і можуть їх надихнути. Показати їм, що це дійсно перспективні професії майбутнього, за які дійсно за певними оцінками саме у STEM-галузях на десь приблизно там 13% збільшиться кількість професій порівняно з іншими не STEM-галузями, там гуманітарними, наприклад. Тому це все трішки, ну, треба таке поштовх дівчаткам робити, щоб допомогти їм все ж таки робити цей вибір. Пані Людмила, а цікаво, як відносяться дівчата, учениці у вашому ліцеї до STEM-предметів, в тому числі і до хімії? Ну, не побоюсь цього сказати, позитивно. Позитивно, і ще раз хочу підкреслити, що ми дуже багато працюємо, зокрема, і я дуже багато працюю в післяурочний час. Наприклад, ми готуємо роботи Малої академії наук. Це займає колосальний час і колосальну енергію, як вчительську, так і дитячу. Це потрібно вести спеціальні дослідження, це потрібно звітувати про ці дослідження, це потрібно оформити в роботу. Це дуже нелегка праця, але дівчатка, на щастя, тут відгукуються, напевно, швидше, ніж хлопчики. Далі був оголошений щороку, приблизно навесні, березень-квітень місяць, оголошується конкурс, всеукраїнський конкурс, який зветься «Кристали». Сутність цього конкурсу в тому, що діти вирощують кристали. Там є різні вікові групи, я підходжу до клас, в різні класи, які я веду, а веду я починаючи з 7-го і закінчуючи випускним, ось, і пропоную. Діти, давайте, хто візьме участь в такому-то конкурсі? І розказую, хочу сказати, розповідаю, як воно має відбуватися, і запрошую. Ну, як правило, більше відгукуються, більш активні тут дівчатка, аніж хлопчики. І ми з ними, значить, вирощуємо ці квадрати. От, наприклад, ми з ними вирощуємо ці кристали. От, наприклад, цьогоріч вирощувало 7 учнів, із них 2 хлопчиків, решта були дівчатка. Ну, і слід сказати, що цікавились вони страшенно результатом своєї роботи. Вони під час перерв прибігали, спостерігали, наскільки виріс цей кристал. Ми фотографували, фіксували, вимірювали розміри, міняли розчини. Якщо щось не вийшло, ми по-новому починали вирощувати. А потім, в кінці кінців, ми зняли відео на цю тематику. І, ну, я хочу сказати, що діти бачили результат своєї праці і вже тоді питали, а коли ми наступний раз будемо виконувати цю роботу? Крім того, в нашій школі ведеться, я, окрім того, що я викладаю хімію, за покликом душі я еколог, гідролог, ну, і ще щось з екологією пов'язане. Тому я багато часу приділяю екологічній просвіті учнів. І от ми багато років вже ведемо гідрологічні спостереження нашої води, нашої річки Хомори. Це наша рідна річка, яка в кінцевому результаті впадає в Чорне море. Тобто, якщо провести, кудою вона тече, то в кінці кінців ми вийдемо до Чорного моря. Ось, ну, і, звісно, до океану. Ось ми вийдемо. І ми так налаштовуємося, що чистота нашої річки важлива не лише для нас, а й важлива для всіх, куди вона вливає свої води, куди наша річка тече, вона важлива для всіх. І тому, ну, ми великих таких досліджень зробити, напевне, не можемо. Нам бракує, ну, якихось ресурсів. Так, нам бракує якихось препаратів, нам бракує, можливо, методик, тому що вони складні. Нам бракує приборів специфічних, суто специфічних, які не передбачені школою. Але прості речі, які повторюються з року в рік, ми це можемо зробити. Наприклад, там фізичні спостереження, деякі прості хімічні аналізи. Ми це робимо. Крім того, ну, я думаю, що це теж можна віднести до STEM освіти. Ми зараз участвуємо, вже 2-й рік поспіль ми участвуємо, наша школа участвує, я беру в цьому надзвичайно активну роль, участвує у програмі Healthy School. Healthy School – дуже цікава програма, там є етапи цієї програми, крім того, ще певні конкурси всередині цієї програми, ось, і ми теж беремо тут дуже активну участь. Тобто, ну, ось так.
Я можу додати, якщо так, можна. Так. У нас дійсно є ще ініціатива, може навіть не ваша школа цього року приймала участь, а ми започаткували разом з нашими партнерами Українським центром корпоративної соціальної відповідальності та Міністерством освіти і науки України загальнонаціональний день дівчат у STEM. Це коли компанії відкривають двері такі для школярок і проводять так званий день відкритих дверей, де екскурсія, якісь ознайомчі, можуть бути досліди на підприємстві, якісь надихаючи спіч від працівниці у цих компаніях. Ми помітили просто, що переважно, дійсно, місцеві підприємства, вони, в них нестача кадрів, але вони переважно хочуть працювати вже зі студентами. Але їх там вже теж недостатньо. Більшість компаній, в них є певна така критерій, що має бути представлена рівність і жінок, і чоловіків у компанії. І в них недобір, в них не вистачає жінок. Тому вони вже починають розуміти, коли ми вже з ними це провели, в усіх містах України, областях, що це можливість достукатися до дівчаток до того моменту, коли вони обирають свою професію, щоб їх ще раз дати їм можливість переконатися, що для них є ці можливості. Бо ми робили дослідження, і навіть серед дівчаток певна кількість з них, десь 15% вважають, що це абсолютно чоловіча сфера STEM, що це не для них. Вони не впевнені у своїх силах, і вони просто не обізнані про те, що існують для них можливості у цій сфері. От цікаво, ви кажете про те, що дівчаток водили на підприємства, так, фірми по різним областях. А чи були такі приклади у нас на Хмельниччині? Я зараз не згадаю, але точно, в регіон точно попадав, яка саме школа, просто не зможу зараз сказати. А на яку фірму, якщо не секрет? Теж зараз не скажу. Артур Кокаревич, виконавчий директор Хмельницького енергетичного кластеру, вчора у перший день хакатону виступав перед гостями, перед слухачами та розповів про професії, які будуть актуальні через 10 років. Ми сьогодні з ним зустрілися, і він також нам розповів про ці 10 про професії, які будуть актуальні через 10 років. Його відповідь почуємо буквально зараз. Насправді світ дуже швидко змінюється, і те, яким він буде через 10 років, потрібно задумуватися вже зараз. Це стосується і, зокрема, професій. Дуже багато їх з'являється вже зараз нових, зокрема, це в сферах IT, це є питання зеленої енергетики, тому що дуже багато спеціалістів потрібно саме в цій новій сфері. Також це є питання, які стосуються інженерії та людського розвитку. Всі ці сфери потребують нового підходу до освіти, і саме тому STEM-освіта, так звана, вона покликана навчити таких спеціалістів, тобто, щоб вони були готовими до ось цих нових викликів. Нагадую нашим глядачам, що ми працюємо для вас наживо, тому запрошуємо долучатися до розмови телефоном, номер якого зараз бачите на екрані, а також можете писати свої коментарі у Фейсбуці на сторінці UA Поділля під прямою трансляцією нашої програми. А ми повертаємось до розмови. Питання до вас обох. Наскільки сьогодні освіта спроможна готувати майбутніх спеціалістів у тих галузях, яких назвав Артур Кокаревич, особливо серед дівчат? Не знаю, хто перший відповість, правда? Я, мабуть, ще відповім на ваше попереднє запитання, тому що я швиденько запитала у колег, на молокозавод ходили у Хмельницьку. А, на молокозавод. Так, мали нагоду познайомитися там з працівницями, які там працюють. Щодо тенденцій. Дійсно, у світі, особливо, наприклад, що ближче до нас Європейський Союз, вони дуже зараз дотують оці всі стартапи з тем освіту теж. Їм здається, і це дійсно підтверджено, що недостатньо дівчаток, жінок у цих сферах, і це, ну, це просто економічно недоцільно нехтувати цим потенціалом дівчат. Це треба змінювати, і тому в них йдуть фінанси в цю сферу. В Україні ми теж починаємо бачити, що і багато навіть ініціатив IT-компаній, які допомагають, які створюють якісь менторські програми, заохочують дівчаток теж навчатися, проходити в них інтернатуру якусь. Ми що зі свого боку теж робимо, наприклад, ми співпрацюємо в напрямку створення недискримінаційного освітнього контенту в підручниках. Тобто ми, наприклад, проводимо тренінги для авторів та видавництв шкільних підручників щодо зменшення випадків дискримінації, як за статевою ознакою, так і там за іншими ознаками, як в текстовому форматі, так і візуальному. Тому що, наприклад, якщо ми
транслюємо ці стереотипи в наших шкільних підручниках, діти це бачать, вони це якось потім відзеркалюють в своєму житті, вони ці обмеження на себе перекладають. Тобто, якщо це задачка, в якій одразу показується, що в нас Маринка ліпить тільки вареники, а Сашко конструює роботів, це ти одразу так якось на підсвідомість впливає дитячу. Угу. А, бо пані Людмило, а от ще хочу, так, хочу для вас відповідь. Ну, самий свіжий конкретний приклад – це моя тогорішня учениця, з якою ми разом писали наукову роботу, вірніше, не з якою разом писали, а науковим керівником роботи, якої я була. Вона якраз поступила у Львівську політехніку, якраз на IT-професію. Попередні роки, ну, я зараз не можу сказати кількість учнів, тому що я просто не відслідковую це питання так ретельно, але є учні, які поступають якраз в енергетичній галузі, і якраз це будуть дівчатка. Ну, я скажу, що їх небагато, небагато, але є. Пані Наталія, а ще цікаво, а чому взагалі виникають такі гендерні стереотипи? В освіті. В освіті, да. Вони транслюються з суспільства. Бо автори підручників, як я вже зазначаю, наприклад, це те саме люди, які виросли в нашій системі освіти ще з радянського часу. І дійсно ці всі стереотипи транслюються, і їх вже треба осучаснити, ці підручники. Підходи до навчання теж треба осучаснити. Тому ми зараз робимо великий акцент саме на співпраці з вчителями STEM-предметів. Угу. І оці гендерно-чутливі підходи до навчання саме для вчителів STEM-предметів. А ще ви кажете, що, скажімо так, ноги ростуть із суспільства, угу, то, напевно, потрібно проводити таку загальну роботу, так, не тільки зі школами, а ще десь. Така робота, так, проводиться? Чи? Потрібно робити інформаційні кампанії. Бо нещодавно ми робили дослідження, сучасне розуміння маскулінності, абсолютно кількість чоловіків, більшість, вони вважають, що існує поділ на чоловічі і жіночі професії. Вони так само є татами, і вони впливають потім на вибір майбутньої професії своїх доньок, своїх синів. Бо, в принципі, такі стереотипи, вони стосуються не лише дівчаток. На хлопців теж є суспільний тиск, ким їм бути. А можливо, він хоче бути, там, не знаю, там, у дитячому садочку навчати. От, тому батьки кажуть, ні, ти ж не зможеш свою родину забезпечувати таким чином, це не хлопчача, взагалі не чоловіча професія працювати там в дитячому садочку вихователем, або там в балеті бути танцюристом. Угу. Тобто це все такі стереотипи, які впливають і обмежуються ці можливості як для дівчаток, так і для хлопчиків. А пані Людмила, а цікаво дізнатися, чи існують гендерні стереотипи саме у вашому ліцеї? Чи можете назвати якісь приклади? Ну, напевне, існують, я так думаю, тому що, ну, ліцей – це частина суспільства, частина ОТГ, частина села, частина життя взагалі, так? Угу. То, напевне, існують, але ми настільки до них звикли, угу, що ми, напевне, їх уже в повсякденному житті і не помічаємо, і вони нібито нам і не заважають. Але школа вчить не тільки основ наук, школа вчить основ життя, це ж не тільки, це сім'я, шкільна сім'я, тобто сім'я вдома і сім'я в школі, в однаковій мірі навчають дітей, готують до життя. І от, я ще раз хочу повторити, що в школі вони ніби непомітні і ніби не заважають. Але давайте змоделюємо ситуацію сімейну в майбутньому. Хлопчик стає чоловіком, дівчинка стає жінкою. І от, і ось чоловік, наприклад, прибив картинку, як нам показували на прикладі, прибив картинку там раз на рік, і вже його робота зроблена. А жінка щоденно виконує щоденну рутину і нелегку роботу. Чоловік при цьому дивиться там телевізор, щось інше таке відпочивальне, щось інше він робить відпочивального характеру. Ось. Звичайно, жінці при цьому ой, як нелегко. Тому що ніби і роботи не зробила, ну, тому що нагодувати, попрати, поглядіти діток, всю таку рутинну роботу робити – це ніби і не робота. А з другої сторони, це ж яке велике навантаження. Щоденне. Щоденне. Без відпускних, без вихідних. Без зарплати. Без зарплати, так. Да. І щодня це є. Тому це навантаження страшенно велике. І якось нам потрібно так діток навчити, щоб вони, ставши дорослими, вміли розподіляти рівномірно. Тому що і хлопчик, і дівчинка – це ж людина. І я думаю, що цьому потрібно навчати з самого дитинства. На це слід зважати.
І, до речі, роль медіа в цьому дуже важлива так само. Ми дуже дякуємо, що ви приділили увагу цьому питанню, висвітлили його сьогодні, наприклад, в цій дискусії. Це так само стосується, наприклад, коли журналісти запитують чоловіків певних професій чи політиків, і питають, вони ще ніколи не питають, я принаймні не чула, а як ви поєднуєте кар'єру і дом, виховання дітей? Тобто до жінок таке питання, воно є стандартним. Є таке упередження, що вона має балансувати це все. Дійсно, в нас наразі в суспільстві жінки в 4 рази більше часу витрачають на цю хатню, неоплачувану домашню роботу. Ще хотів повернутися до самого хакатону. В прес-релізі зазначалось, що на хакатоні буде розроблений гендерно-чутливий проєкт для шкіл. Цей хакатон триває 3 дні, вчора, сьогодні і завтра. Ось цікаво дізнатися на рахунок цих проєктів. Що будете розробляти, чи вже розробили, на якій це стадії? Ну, методологія хакатону полягає в тому, що перший день присвячений більше знайомству, актуалізації проблеми, гендерно-чутливим підходам, що таке приховане в плану навчання. Потім другий день присвячений дизайн-мисленню. Це до нас прийшло з підприємницького, такого з бізнес-сектору, коли розказують про структуру та як планувати цей проект, починаючи з визначення вашої цільової аудиторії, для кого ви це робите. І потім вже буде презентація і захист цих проєктів на третій день. Тобто завтра? Завтра. Так, вже завтра будуть представлені на працювання. А пані Людмила, ви також учасниця хакатону, можливо, з нами поділитесь своїми напрацюваннями, який проєкт плануєте завтра захищати, якщо можливо про це сьогодні вже говорити? Ну, ми в процесі розробки, наша група, яка складається з 7 учасників, в процесі розробки, і наш проект направлений на учнівську аудиторію, на учнів середньої шкільної ланки. Ну, я хочу сказати, що нам повезло з менторами, з тренерами, і крім того, нам повезло із самою аудиторією. Зібралися самі мотивовані вчителі, вчителі, які натхнені, і ще раз хочу повторити, мотивовані. Вони знають, чого вони приїхали, і вони знають, що вони хочуть. Але, виявляється, не так легко створити цей проект. І тому ми в процесі, у нас попереду ніч, і у нас попереду день. Будете працювати цілу ніч. Тому ми маємо працювати з тим, щоб приїхати до школи і представити в своїх колективах свої напрацювання. Пані Наталі, це 5-й хакатон в Україні. Крім того, сьогодні у Хмельницькому зібрані представники STEM предметів із 4 областей України. Цікаво, чи такі проекти вони якось відрізняються від регіонів України, від міст, від областей, чи кругом вони однакові? Ну, хочу сказати, що, по-перше, був дуже високий запит на цей хакатон. У нас був конкурс 6 учительок на одне місце. Тобто, був реально великий конкурс, за мотивацію обирали. І цього разу ми помітили, що в нас дуже велика кількість була молодих вчительок. Це саме в цей хакатон, який в Хмельницькому. Да. І дійсно вже в тому, як формується вибір аудиторії, для якої буде робитися проєкт. Наприклад, одна з команд якраз і обрала за свою цільову аудиторію таку молоду вчительку, яка стикається з певною низкою проблем, особливо, якщо вона працює у сільській місцевості. І от вони будуть розробляти для неї рішення. Пані Людмило, цікаво дізнатися, от вашу думку, як вчительки і як учасниці хакатону, наскільки взагалі для вчителів є важливим приймати участь у подібних заходах і конкретно у цьому? Ну, напевне, почну з себе. У мене немалий вчительський досвід, але на всі подібні заходи я іду, їду з дуже великим задоволенням, тому що це безцінний досвід, досвід професійний і досвід людський, досвід спілкування, досвід передачі досвіду. Тому я і дітям своїм кажу, що ми вчимося, скільки живемо. І наголошую на цьому. Ми вчимося протягом життя. І тому хакатон – один із етапів життя. І я думаю, досвід здобутий тут пригодиться мені не раз. Крім того, ми ж не тільки обираємо досвід, ми ще й обираємо спілкування, ми знаходимо однодумців, і ми знаходимо людей, з якими потім спілкуємося. А природньо, що спілкування – це знов наші знання, а це саме безцінне. В інтернеті того не знайдеш.
У нас залишилось зовсім мало часу, буквально одна хвилиночка. Пані Наталя, хотів вас попросити дуже коротко відповісти, а яка реакція батьків та учнів, учениць взагалі на таку увагу до STEM предметів, в тому числі серед учениць, саме серед дівчаток? Ми ще, окрім хакатонів для вчителів STEM-предметів, ми робили хакатони для дівчаток, школярок. І просто був вау-ефект, їм дуже сподобалося. Вони там одразу створювали якісь платформи, хештеги, з яким поширювали цю інформацію. Що стосується батьків, то є як трошки таке насторожене сприйняття, типу, а навіщо це саме моїй доньці, наприклад. Але якраз оці доводи, які не вводила на початку, що за STEM майбутнє, це оплачувано гарну професію, ну, всі ці гарні приклади, вони теж дають їм змогу переоцінити своє бачення майбутньої своєї доньки. А є, наприклад, запит від батьків маленьких діточок, тому що вони вважають, що потрібно починати садочку. А що ви зробите для вчительок там садочку, вихователів в дитячому садку? Допоможіть нам одразу виховувати нове покоління з новими цінностями. Дякую, дякую вам, дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні мова йшла про STEM-освіту, про STEM-предмети. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.